Щоб жити довго і здорово, треба спати не менше 8 годин. Мало того, варто робити це правильно. То який він? Ідеальний сон? І як живеться людям, які навпаки не можуть заснути? Яна Мельник дізнавалася. У Кароліни щільний графік на роботі. Працює і зранку, і пізно ввечері. Часто спить лише по кілька годин. Каже, недосипання стало вже хронічним. Був хронічний недосип, особливо, коли там багато роботи. Не встигаєш лягати вчасно, лягаєш десь о 12-й, там, о 1-й годині, а треба вставати о 5-й, о 6-й. При недосипанні знижується не тільки фізична активність, а й розумова. Виснажується мозок, страждає імунітет, пам'ять, зосередженість. Людина почувається постійно втомленою. Є інші проблеми. Хтось набирає вагу, хто стрімко худне і дуже старіє шкіра. Лікарі кажуть, якщо протягом кількох років жити у такому режимі, нікуди не дітися від проблеми з серцем. Також є загроза цукрового діабету. А от 50-річна Людмила вже кілька років поспіль страждає на безсоння. Щоб хоч якось закликати сон, жінка годинами гуляє на свіжому повітрі або читає. Півночі кручуся. Ну, якісь каплі валеріаночку, допустимо, допомагає мені. Травку поп'ю. Безсоння може бути пов'язане із небезпечними хворобами. І це один із важливих сигналів, який не можна ігнорувати. 95% чистого безсоння – це хропіння і апноя, порушення дихання у вісні. Но якщо взяти чисте безсоння, то треба починати в першу чергу обстеження. Рівень заліза в крові низький, особливо в жінок, молодих жінок. Проблеми зі щитовидкою, порушення ритму, порушення тиску, метаболічні проблеми, робочі моменти, джетлаг називається. Це збій циркадних ритмів, збій біоритмічних наших годинників. Від хропіння страждає майже півмільйона українців. Часто це привід для жартів. Кажуть, він ще більше допікає тому, хто бореться з хропуном. Але ці звуки означають, що людині не вистачає кисню і є ризик взагалі не прокинутися. А щоб організм працював як годинник, потрібно не менше 8 годин сну. І бажано лягати не пізніше 10-ї вечора. Секрет якісного сну в тому, що з 22-ї години до півночі виробляється 70% гормону, який захищає від стресів і передчасного старіння, від застуд і навіть онкозахворювань. З 10 до 12 години виробляється пікова доза гормону мелатоніну. Осознано втрачати, а можна я ляжу в 12 годині, а до посплю 8 годин? В 24 ляжу? Ні. Користі буде ніякої. Єдиного рецепту якісного сну немає. Але ні з безсонням, ні з хронічним недосипанням, ні з іншими порушеннями режиму не можна миритися. Яна Мельник, Олег Мацкевич, НТН.